Доброго дня. Мене звати Шекета Роман. Я учень третього року навчання базового підрівня Коростенської міської школи мистецтв. Хочу познайомити вас з композитором рідного краю, диригентом та педагогом Анатолієм Лобашинським, ім'я якого носить наша школа. Народився 18 жовтня 1950 року у місті Коростень Житомирської області. Дитинство композитора пройшло у рідному місті. Родина Білошинських була дуже співочна. Перші навички ігри на баяні були сформовані під впливом батька, який сам був музикантом. Музикою Анатолій почав займатися з 13 років, коли вступив до Коростенської музичної школи по класу баяна. У 17 років він, як баяніст, здобув перше місце в обласному конкурсі оглядів Житомирі. В цьому ж році вступає до Житомирського музичного училища імені Віктора Косенка одразу на другий курс по класу баяна. Анатолій жив простим студентським життям, але відрізнявся від загальної маси студентства. Відомо, що майбутній композитор багато часу приділяв вивченню нотних партитур. І якщо йому підступні на немузичних заняттях, це означало, що він свій час знаходиться в бібліотеці і вивчає партитури або читає книги з музики і філософії. Він мав чудовий тембральний слух, мав неперевершений талант аранжувальника. Відомо понад 20 перекладень симфонічної музики для оркестру народних інструментів. Серед них перша частина симфонії номер 5 Бетховена, концерт для фортепіано з оркестром Ріга, фрагменти з балету «Весна священна» Стравінського, а також інструментування творів Моцарта, Бариківського, Дебюсі та інших. Після служби в армії у військовому оркестрі Анатолій Васильович працює викладачем по класу баяна у Коростенській дитячій музичній школі. Керує оркестром баяністів та естрадним оркестром міського будинку культури. Пропрацювавши рік у школі, вирішив продовжити навчання у Київській державній консерваторії. За 5 років на оркестровому і далі 3 роки на композиторському факультеті. І ось у 1981 році молодий український композитор блискуче завершив своє навчання в консерваторії. Дипломною роботою стала симфонія номер 1 для Великого симфонічного оркестру, яку він особисто з успіхом продиригував. Далі творче життя тісно переплітається з роботою у Київському музичному училищі імені Глієра та Київській державній консерваторії імені Чайковського. За 10 років роботи з оркестром музичного училища і консерваторії було підготовлено 11 концертних програм, які мали успіх на сценах Палацу Україна та Київської філармонії. У 1983 році композитор завершив сюїзд з глибини віків, в якій яскраво зумів відкрити образи древлян, людей східнослов'янських племен, що проживали на Полісі та на території нижньої Житомирської та заході Київської областей. Ця сюїта була приурочена 1500-річчю Києва. У цьому ж році Лобашинський бере участь у республіканському композиторському конкурсі. Головою журі був відомий український композитор Євген Станкович. Сам Станкович, розглядівши непересічного обдарування молодого композитора, нагороджує його другою премією, оскільки перша на тому конкурсі не присуджувала взагалі. За оркестрову сюїту з глибини віків, як яскраву музично-поетичну фреску нашої історії, своєрідний провідник між минулим та сучасністю. Показово, що до сьогодні музика сюїти супроводжує практично всі телепередачі та документальні фільми про історичне минуле Києва. У грудні 1984 року була завершена робота над другою симфонією, яку Анатолій Васильович присвятив пам'яті свого батька Василя Олександровича. У віці 36 років Анатолій Білошинський стає членом спілок композиторів СРСР і України. У травні 1994 року Анатолій Васильович призначений на посаду диригента Національного вузового оркестру України. У нього було багато творчих загадів, тепер частка смерті вирвала життя місця. Він помер від серцевої недостатності 18 жовтня 1994 року, у день свого народження, коли поспішав на роботу у Київську державну консерваторію. Йому судилося прожити всього 44 роки. У 1996 році постановою Кабінету міністрів України Коростенській дитячій музичній школі присвоєно ім'я Анатолія Білошинського. Коростенці щорічно вшановують пам'ять талановитого земляка. З 1998 року у нашому місті проходить конкурс виконавців, баяністів та акордеоністів імені Анатолія Білошинського, який вже став всеукраїнським. Анатолій Васильович – композитор-новатор. Його музика є в репертуарі багатьох провідних вітчизняних та зарубіжних виконавців. Він говорив: «Я щасливий, що музика, яку я пишу, не лежить, що її виконують, слухає публіка і що вона потрібна людям. Бо для композитора головне, щоб його твори жили». Творчий доробок композитора досить великий. Твори для великого симфонічного оркестру, для баяну, для народного естрадного та духового оркестрів.
для окремих інструментів, обробки народних пісень і танців для хореографічного ансамблю. Також у мене є невелика за обсягом, але яскрава образна фортепіано спадщина, яка ще залишається мало дослідженою. Яскравим прикладом музично-художньої замальовки для фортепіано є п'єса «Скомородки». Одним з основних стильових напрямів творчості Глушицького є неофольклоризм, що яскраво проявився саме в даній п'єсі. Композитор створив образ музикантів-мандрівників через експресивність горизонтальної інтонаційного руху, колористичність гармонії з дисонансним забарвленням, розмаїття ритмічних мотивних структур та вільної владознавної організації. Композитор переконливо створює справжній образ скоморохів і проводить зображення їх завзятого духу. І, звичайно, уміло використовує в п'єсі звуконаслідування звичайних народних інструментів. Завдяки всьому вищезгаданому твір набуває динамічність, його цікаво слухати та виконувати. Тривалий потік звичайного музичного матеріалу захоплює слухача. Композитор створює форму твору близько до тричастинної репризи. Тут є середній розділ, що швидше справляє враження зв'язки переходу через свій зовсім невеликий об'єм. Всього кілька тактів, і далі розгортання музичного матеріалу приводить нас до репризи. А зараз пропоную послухати п'єсу «Скомороки» Анатолія Велишинського у моєму виконанні.